У неділю вранці на пагорбі Слави у Рівному зібрався натовп зі святих Миколаїв. 200 рівнян у новорічних костюмах та бігових кросівках проводять розминку і готуються до перегонів. На лінії старту організатор дає учасникам головні настанови перед початком забігу. Ці обережні на поворотах, тому що ми це все робимо заради вашого здоров'я, щоб ви були міцніше. Тому травми нам не потрібні. За командою ведучого святі Миколаї стартують. 2, 1! Такі змагання щорічно організовують у всіх містах України, аби зібрати кошти на благодійність. Мінімальна ціна за участь – 300 гривень з учасника. Зібрані кошти планують передати на потреби ЗСУ. Завжди багато людей бере участь. Цього року в силу різних обставин. І це і війна в країні, і є небезпека ракетних обстрілів, і холодно. І є паралельно разом з цими змаганнями, ще в інших містах відбуваються такі самі заходи. Тому у нас сьогодні, але є близько 200 учасників, і цим ми дуже-дуже задоволені. Першим до фінішу добіг Кирило Міненков. До Рівного він переїхав із Сєвєродонецька близько 5 місяців тому. Каже, професійно бігом не займався, тренувався для себе, аби підтримувати себе у формі. Та при цьому регулярно брав участь у змаганнях із бігу. Не дуже професійно, але виступав на чемпіонатах України. Там бігав півмарафони, п'ятерки, десятки, такі більш длинні дистанції. А це просто до цих змагань не готувався, рішив попробувати двойку. Місяця тому півтора, тому два назад тут був, проводили півмарафон. Біг півмарафон, також виграв перше місце тоді. Учасники без відповідної фізичної підготовки ще перед змаганнями вирішили боротися за першість у конкурсі костюмів. Для цього вигадували колоритні образи. Я вже декілька забігів в ньому відбігав, так що він вже своє, в ньому вже є навіть сліди від бігу. Це атмосфера свята. Зараз наш народ трошечки призабув свято, треба йому його повертати. Якщо не швидкістю, то хоча б креативними костюмами. Я насправді не готувалася і мені подарували цей костюм задовго до забігу, але потім я зрозуміла, що це буде дуже креативно, якщо прийти на забіг саме в костюмі, бо це в нас як тематичний, можна сказати, також забіг. І буде конкурс на найкращий костюм, тому сподіваємось, що наші костюми зацінять. Коли всі учасники фінішували, почалося нагородження переможців. Третя позиція. Час 9 хвилин. 37 секунд. Номер 59. Троє найспритніших, найшвидших атлетів, які нині здолали дистанцію 8 кілометрів 400 метрів. Загалом за час змагань вдалося зібрати більше 27 тисяч гривень. Усю суму організатори планують передати на потреби наших військових, аби ті продовжували захищати українські кордони. Дар'я Борисович, Олег Шаламай, телеканал ITV.